До опалювального сезону ще 4 місяці, а його вже нарікли найскладнішим за часи незалежності. Причини для таких побоювань є. Головна з них – війна. Оператор ГТС має план на випадок повного припинення Російською Федерацією транзиту природного газу. Тоді, в принципі, будуть певні проблеми в окремих регіонах України, але я думаю, що компанія ГТСУ українська, вона оптимально здатна вирішити, наскільки це можливо, питання. Об'єми споживання блакитного палива зараз суттєво знижені. Це наслідки агресії Росії. Багато підприємств знищені. Частина зупинила виробництво. Ще частка промислових об'єктів знаходяться на окупованих територіях і теж не працюють. Тому газу власного видобутку нам повинно вистачити десь на весь опалювальний сезон. Але уряд має намір захистити галузь від усіх можливих негативних факторів. Крім того, взимку має бути більше природного газу в сховищах, ніж зараз. Це з 10 мільярдів мають, мабуть, бути не менше 16. Для чого це потрібно? Для того, щоб підтримувати необхідний тиск в транспортній системі. І це особливо важливо з урахуванням ризику припинення транзиту російського газу. Про теплі батареї треба думати більш ніж завчасно, бо минулий рік може здатися в порівнянні з майбутньою зимою комфортною теплою гаванню. Вже зараз ми маємо зруйновану інфраструктуру та тотальне безгрошів'я. Споживання впало набагато більше, ніж впав видобуток. Тобто зараз на ринку українському газу є профіцит. Тому ми можемо закачувати газ в сховище і готуватися якраз до опалювального сезону. Зрозуміло, і ризики, про які, наприклад, каже президент, це військові ризики. Втім, Вітренко каже, що Україні потрібно буде закупити великий об'єм газу за кордоном. І навіть вказує очікувану суму затрат – 8 мільярдів доларів. Гроші монополія планує витратити на скраплений газ. Чому нам не вистачить власних запасів, в «Нафтогазі» не коментують. На сьогодні українські газовидобувні компанії видобувають газу більше, аніж його продають. І видобувають більше, аніж є споживання газу. Тобто газ українського видобутку сьогодні накопичується в підземних газосховищах для того, щоб міг бути використаний взимку. Цей ресурс також треба пам'ятати, і в нас таке джерело, як внутрішній видобуток, також є, і потрібно його нарощувати, і потрібно тут проводити роботу, щоб в нас, власне, було більше газу власного видобутку. То навіщо витрачати мільярди на закупку російського газу в Угорщині чи Словаччині? Незрозуміло. Та й схеми дивні. Жодних проблем отримати природний газ із європейського ринку немає. Україна має достатні потужності по імпорту з таких країн, як Польща, Словаччина, Угорщина, навіть Румунія. Ціна буде визначатись на рівні довгострокових контрактів. Ціна буде значно нижчою за 1000 доларів. Звідки газ у Словаччині, Угорщині і інших країн-сусідів, які не мають власного видобутку, а реверс по нашій ГТС неможливо, експерти не уточнюють. Втім, рашисти знищують усю важливу інфраструктуру – теплостанції, комунікації, сховища вугілля та нафти. І це головна проблема для міст і майбутнього опалювального сезону. Там, де зберіглися батареї, скоріше за все, вони будуть теплими. Зі 180 ТЕС і ТЕЦ зараз гарантовано працює близько 60%. У інших є проблеми. Вони пошкоджені чи зруйновані внаслідок військових дій. Зараз комунальники проводять гідравлічні іспити тепломереж, ліквідовують пориви, готуються зустріти зиму технічно підготовленими. Уряд запевняє, тарифи на тепло для українців не змінюються. Опалення увімкнуть вчасно, а оптимальна температура в будинках буде в межах 18-20 градусів. Тож готуйте теплі ковдри, товсті шкарпетки та пухнасті кофти. В умовах, які ми маємо наразі, через агресію Росії, через цю війну, це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. У цей час у нас не буде продажу нашого газу і вугілля за кордон. Увесь внутрішній видобуток буде направлений на внутрішні потреби наших громадян. В
Верховна Рада підтримала законопроект про будівництво мережі укриттів для захисту населення. Законопроект 7398 передбачає термінове розгортання в Україні мережі бомбосховищ. Зокрема, в документі визначено, що під час будівництва нових будинків наявність в них укриття буде обов'язковою умовою. Також законопроектом пропонується передбачити наявність у містобудівній документації регіонального та місцевого рівнів розділу щодо інженерно-технічних заходів цивільного захисту. За відсутності такого розділу її не затвердять. Спростити процедури передачі земельних ділянок для розміщення захисних споруд цивільного захисту. Встановити норми щодо наявності інженерно-технічних засобів для евакуації громадян у будівлях, де постійно проживають понад 50 людей, та в спорудах, де тимчасово можуть розміщуватися більше ніж 100 осіб. При цьому проектні рішення мають враховувати вимоги доступності для осіб з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення. Передбачити вимоги стосовно утримання захисних споруд цивільного захисту у готовності до використання за призначенням. Передбачити істотні умови договору оренди захисної споруди або її частини, яка перебуває у державній або комунальній власності, на підставі для його розірвання у односторонньому порядку. Крім того, органи державного архітектурно-будівельного контролю відтепер можуть відмовити у видачі сертифіката про готовність будівлі до експлуатації, якщо роботи з обладнання бомбосховища не завершені. Ця дев'ятиповерхівка знаходиться майже на околиці міста, але тут живуть дуже організовані та відповідальні люди. Вони піклуються про свій будинок і прибудинкову територію. Колишня малосімейка. Проблем в будинку багато, і застарілі комунікації, і зовнішні руйнації, і треба наводити лад. Саме цим і займається системно керуюча компанія «Мрія». Будинок Миколи Краснова, 1А. Знаходиться в управлінні керуючої компанії за умовами прямого договору. Мешканцям було прийнято рішення, вони поспілкувалися і підписали з нами цей договор. Літо – це той час, коли йдуть великі ремонтні роботи. Будинки готують до опалювального сезону. Головне – це відремонтувати внутрішньобудинкові мережі і комунікації. У зв'язку з аварійним станом трубопроводів концерном «Міські теплові мережі» проводилися роботи по заміні зовнішніх магістральних мереж. В цей час було прийнято рішення обстежити внутрішні будинкові системи і було прийнято рішення провести роботи по заміні трубопроводів більш ніж 100 метрів. Обстеження завершилось, прийшов час, ми зробили ці роботи, вони вже завершені. Замінили трубопроводи гарячого водопостачання. Це нам дає змогу уникнути проблем під час підключення гарячого водопостачання після профілактичних робіт. Працівники компанії «Мрія» ретельно обстежують будинок і складають графіки проведення ремонтів. В цьому будинку вже зроблено багато. Всі подальші роботи будуть виконані, але це залежить і від стану платіжки. Дисципліни. На все потрібні гроші. До цього провели ремонтні роботи крильця входу до під'їзду, виклали їх плиткою, облагородили, так можна сказати. Завжди і менш травматично це, і око більш радується, правда? Планів дуже багато. Все залежить вже ж від мешканців. Ми зараз усі в тяжкому становищі, але все ж таки на цьому будинку відповідальні в більшій степені відповідальні мешканці, які оплачують, ну, можливо, не в повному обсязі, але все ж таки скільки можуть, стільки й оплачують. Ми висловлюємо свою подяку за розуміння і нашого становища, тому будемо робити все, що зможемо. Компанія «Мрія» просить мешканців будинку по всім питанням звертатися до менеджера-управителя і висловлює вдячність всім, хто вчасно сплачує за комунальні послуги. Як працюють комунальні служби в Запоріжжі? В Запоріжжі, попри постійні сигнали повітряної тривоги, наразі спокійно. Житловий сектор не ушкоджений, комунальники працюють у штатному режимі. Ми також були шоковані, як і всі мешканці нашого міста і в цілому України.
Але ми швидко почали пристосовуватися до цих, скажімо так, сірих буднів. І найголовнішою задачею від керівництва компанії була, звичайно, це збереження наших робітників. Для чого? Для того, щоб ми своєчасно могли реагувати на всі і аварійні ситуації, і поточні ремонти, котрі були потрібні. Працівники компанії «Мрія», незважаючи на загрози обстрілів, щодня виходять на прибирання прибудинкових територій. Кажуть, біля будинків повинно бути чисто. Наші дівчата, наші двірники, вони не боялися і ризикуючи своїм життям, власне кажучи, як і інші робітники цієї сфери комунальної, також виконували свої обов'язки, героїчно виконували свої обов'язки. Це не пафосне слово, це дійсно так, тому що у нас, як ми знаємо, в нашому управлінні і ВІСБУД, де поблизу розташований аеропорт, і з самого початку війни цей аеропорт був атакований, а також декілька днів згодом також були нанесені ракетні удари, в тому числі з літаків, але тим не менше ми виконували роботи і по склінню вікон, і всі роботи, які перелічені в нашому переліку. Готуй санчата з весни. Це приказка комунальників, які починають навесні вже готуватися до нового опалювального сезону. І робіт багато, тим паче, що березень був надто складним. Після закінчення опалювального сезону ми розпочали одразу ж дефектну роботу по тим недолікам, які були виявлені в сам період опалювальний, а також по тим недолікам, які були нещодавно виявлені в період осінньо-весіннього огляду. Ну, те, що ми робимо два рази на рік. Всі ці недоліки, вони дефектуються і зводяться в одну єдину дефектну звітність. По ній ми працюємо, замовляємо у нашого підрядника всі роботи. І, власне кажучи, сумісно з підрядними організаціями, які нас обслуговують в цьому, ми будемо планувати міжопалювальний сезон, всі роботи щодо наведення до покращого далі в наступному опалювальному сезоні всіх інженерних мереж, а також і холодного водопостачання, гарячого водопостачання, ну і, звісно, що водовідведення, тому що дуже багато накопичилося робіт, які ми планували робити весною. Дай Боже, щоб нічого не завадило більш серйозніше, і ми обов'язково будемо приступати до всіх запланованих робот нашої керуючої компанії. Тому хочу ще раз запевнити мешканців, що керуюча компанія «Мрія» завжди з ними, завжди поруч і ніколи, ніколи, підкреслюю, від вас не відвернеться. Довіряйте свою власність професіоналам. Це важливо. Інакше долю вашого будинку будуть вирішувати недобросовісні ділки.